По матеріалу ми його можемо визначати як кострище золотординсько-литовського часу 14 століття. Воно було сильно достатньо насиченим матеріалом насамперед. Було знайдено фрагменти керамічних виробів, достатньо велику їхню кількість, включаючи вінця, денця, горщиків. Окрім того, було знайдено зразки імпорту. На сьогоднішній день важко сказати, чи це золотоординський, чи іранський. Тут потрібно буде більш детально розбирати.